Друзі, вітаємо вас. Ефір на Обостове продовжується. Дякую, що залишаєтеся саме з нами. У нас наразі серйозна, справді важлива тема. Повторимо. Через неефективні або переважно відсутні заходи профілактики Держпродспоживслужба фактично втратила впливу контроль над епізодичною санітарно-епідемічною та фітосанітарною ситуацією в Україні. У нас за 16 рік, вперше за півріччя 17-го року, зареєстровано найбільше за останні 15 років кількість спалахів гострих кишкових інфекційних захворювань. Найбільша кількість постраждалих серед них, на жаль, це діти. Ось так і зростає кількість випадків ботулізму, одним словом, інфекції через неконтрольовану продукцію. Ось так. Так, стає їх більше. У нас зараз на зв'язку лікар-педіатр. Так. Ганна Горбань. Пані Ганна, ми вас вітаємо. Так. Скажіть, будь ласка, от дійсно стало нібито більше спалахів таких гострих кишкових інфекцій. Чи є якісь засоби профілактики? Я б хотіла засоби профілактики поділити на дві великі групи. Перший засіб профілактики – це кишкові інфекції, які бувають вірусної природи. Найбільше розповсюджений ротавірус, і від нього є вакцинація, дітей щеплять до 6-місячного року двічі. Ця вакцина не є обов'язковою в графіку України. Обов'язковою є в графіку всіх розвинутих країн і держав, таких як починаючи за кордону з Польщі. І профілактика найбільш агресивної розповсюдженої вірусної інфекції ротавірус, вона існує глобально. Тобто це вакцинація. Будь ласка, тут відразу можете уточнити нам, пані Ганна, уточніть, будь ласка, ця вакцина, вона, по-перше, хто її виробник? Виробник у нас Бельгія цієї вакцини, вона зареєстрована, вона в доступі комерційних структур. Держава в графіку вакцинації, які існує на території України, вона відноситься до рекомендованих вакцин. Ну так, зрозуміло, що вона не є обов'язковою. Тобто вона не обов'язкова, а коли держава говорить, що вона не є обов'язковим, це держава говорить, ми вам фінансувати її проведення не будемо. Це все, що ділиться на обов'язково або не обов'язково. Або держава бере на себе це фінансування або ні. Але це не означає, що це неправильно її робити, тому що весь світ її має обов'язковою. Розвинена, я не говорю про держави третього світу. До вірусних інфекцій, з якими ми зустрічаємося досить часто, відносяться ще такі віруси, наприклад, норовіруси. Може, ви про такі і не чули ніколи. Є астровіруси. Саме бадальний аденовірус може давати кишкові інфекції, не мати нічого, крім проносу. Тобто вірусна частина того, що відбувається, досить велика, і люди дуже часто це пов'язують з тим, що вони щось з'їли. Так організм відчуває. Тому що людина захворіла, наприклад, коли вона їла ковбаску і хоче зв'язати це з ковбаскою. Це насправді це може бути такі вірус? Так, і найчастіше це вірус. Тим, чим хворіють і діти, і дорослі, це найчастіше вірусні інфекції. Дуже часто їх пов'язують з тим, що вони щось з'їли, але насправді то так не є. Ну а ця вакцина, вона допомагає уникнути цього захворювання? Чи його перебіг вона спрощує? Ні, жодна вакцина. Ми вже сьогодні свідомі свідчені. Ну черговий раз про це варто нагадати. Ми говоримо ще раз, жодна вакцина не попереджає від можливості захворіти взагалі. Вона робить перебіг захворювання дуже легким, відносно легким і без ускладнень. Але вона існує тільки проти ротавірусної інфекції. Від норовірусів, астровірусів, аденовірусів вакцин не існує. Але ротавіруси настільки складні і тяжкі за своїм перебігом, що їх не можна ні з чим іншим порівняти. Досить великі втрати рідини під час захворювання. Сам стан пацієнта дуже важкий. Його можна порівняти з станом грипу. Інколи його випадково ще називають кишковий грип. Таке є в народі назва, але вона не відповідає дійсності. Це ротавірус. Від ротавірусу, який найбільш циркулюючий в популяції, є вакцина. Ще є друга проблема. У нас циркулюють 4 штами ротавірусів в популяції, а вакцина тільки від одного самого складного. А в світі зареєстрована вакцина, і вона існує від усіх цих 4 видів, і вона стоїть в графіку всіх країн. У нас навіть 4 видів вакцина не зареєстрована. Тобто ми маємо і дефіцит матеріалу, і дефіцит
Ну, це пов'язано з державною політикою. Якби вона входила в склад графіку, і так було б, як положено, я на 100% впевнена, що вакцина прийшла б на, до нас на територію України. І ми б запобігли дуже великих проблем у дітей. Діти б не лягали в стаціонари з цими проблемами, тому що вакциновані діти хворіють, але вони хворіють дуже легко. Вони не потребують інфузійних терапій, догляду доктора, лікаря. А ротавіруси в більшості своїх, навіть у дітей старшого віку, це стаціонарне лікування. Вони нас досить складно перебігають. Чи є якісь протипоказання? Так. Пані Ганна, чи є якісь протипоказання тим, хто, кому не можна робити цю вакцину? Ну, практично вони обмежені наказом Міністерства охорони здоров'я. З приводу вакцинації вони досить обмежені. Це жива вакцина, вона дається в крапельному вигляді. Починають вакцинувати з 2 місяців, вона дозволена з 2 місяців, але вона повинна бути закінчена до 6 місяців. Тобто дитині в 6 місяців і 1 день вакцинацію проводити не будуть. Пані Ганно, ми вам дякуємо за поради, справді, від спеціаліста. Друзі, нагадаю, будьте здорові. Хочеться додати, будьте здорові, дивіться ОБОС ТВ, бо з нами найцікавіше.